Гуляючи головною вулицею Сміли посеред міського гаміру, важко не помітити групу людей, які займаються незвичною роботою. Вони плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Це волонтери з громадської організації «Смілянський осередок Січ». Ідея, щоб кожен побачив та зміг долучитись до цієї роботи, виникла у пані Наталії. Вона з Попасної, що на Луганщині. Тут ми вже в Смілі другий раз. Ми жили 14-15 рік. Повернулися додому. І 22-й рік знову. Ми сиділи, плели на горі, нас ніхто не бачив. Але ми вирішили вийти на вулицю, бо нам потрібні руки. Це наші, так сказати, лайфхаки. Ви повісили сітку, щоб нас бачили. Поставили скриньку з донатами, збираємо гроші на матеріал. Багато людей проходять мимо, але є які люди, питають, чим допомогти. Тут працюють десятки волонтерів, більшість з яких – це внутрішньо переміщені особи з міст та територій, де зараз ведуться активні бойові дії. Ці люди об'єдналися, щоб допомагати нашим військовим. Тут вже третій рік. З першого дня Січі з родиною перебралась, син закінчував. Після 9-го приїхали, це 9-й закінчував, 10-й, 11-й закінчив, буде поступати. Так що тут прийняла нас Черкащина гарна. На громадську організацію нас направили з виконкому за допомогою. Прийшли, а тут потрібна наша допомога. Так і залишились. Допомога воєнним в першу чергу, допомога переселенцям і місцевим, які потребують нагальної допомоги, допомагали речами, допомагали одежею та їжею, возили з виїздом додому, були такі бригади у нас активні. Ну, це все було, активність така була у 22-му році. Зараз більше вже сконцентрувалися на допомоги воєнним. Сітки в першу чергу плетуть дівчата, кікімори, кавери, сітки шиють, все, що можна. Сьогодні Смілянський осередок «Січ» отримав подяку від благодійного фонду «Барс». Нагороду вручила голова Смілянської спілки родин загиблих, померлих та зниклих безвісти захисників та захисниць України Лариса Сіленко. Дуже приємно зараз вручити подяку від благодійного фонду. Сподіваюся і далі на співпрацю. Бажаю, щиро бажаю підтримки всіх смілян даної організації і всіх благодійних фондів, які потребують підтримки і моральної, і матеріальної. Тому що перемога сама по собі не прийде. Треба участь всіх громадян, свідомих громадян. І ще раз дякую. Тільки так. Перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні. Члени організації плетуть маскувальні сітки, кікімори та інше спорядження, яке необхідне нашим захисникам для безпеки, комфорту та ефективності на полі бою. Тут у нас плетуться кікімори та кавери. У нас є рукодільниця, яка чаклує на ними і тут, і вдома. Тому що це також є одним із основних захистів для наших хлопців, які ми можемо виготовити своїми руками. Плететься вона зі спанбонду і ось такої сітки. Оскільки спанбонд дуже дорогий і він розходиться дуже швидко, то ми додаємо тканину ось таких кольорів по місцевості, в якій знаходяться хлопці. Вони кажуть, там, наприклад, вигорівше поле, то робиться більш такого кольору. Якщо більш зелене, ми робимо більш темнішим. Ось це надівається на лице або на кепку, як хлопці зараз носять. Ну, і коли вони вночі чергують, не так лізуть комарі в лице і на них, до речі, вже є попит. Закупляємо на них ось таку сітку. Також шапочки є отакі, є більш тепліші. Ну, коли хто які замовляє, тобто завжди ми можемо хлопцям передати. Ось такі кавери. Це таке кікімори, лише це на каску. Якщо кікімора, це плащом іде, ось так надягається і трішечки, а може й не трішечки, допомагає маскуватися. Ця діяльність вимагає не лише значних зусиль, але й матеріалів, які постійно дорожчають. Тому організація потребує додаткових рук та фінансової підтримки, адже замовлень від військових стає дедалі більше. Якщо зараз є попит більше на сітки, значить ми кікімори кидаємося, плетемо сітки на любий, так сказати, участок фронту, аби готові підставити руки, аби нам було з чого, і аби були якісь волонтери або люди, у яких є якась свободна годиночка дома, або тут руками поплести, або дома щось нарізати. Собівартість, так, ми прикидували на кошти десь біля 300, ну, 250 примірно гривень. Ну, так.
Угу. Оце чисто сітки без роботи. Ну, сітка, спанбонд, спанбонд. Да, робота, ну, це не коштує. Нічого. Виключно матеріали? Матеріали, так. Да. От, і це не такі, не такі великі кошти, але матеріалів зараз не вистачає. Саме так, саме так. Ну, да, ви побачите, які в інтернеті ціни, я в шокі. От. А ось ми плетемо, ну, воно собі вартість. Ну, буває спанбонд дешевше, буває трошки дорожче, якщо він більш розмальований. Угу. То буде там, ну, 230-250 так. І скільки у вас вже замовлень? Ой, та десятками буває. З лютого місяця було закуплено в загальній кількості 23 рулони спанбонду. Було завалено тут. Дивіться, зараз липень місяць, і оце нам лишилося 2-3 тижні. Тобто оце роботи, і, на жаль, спанбонд закінчується. Якщо бути точним, від 3800 гривень. Це можна знайти по оптових цінах, але це дуже мало. А так то і дорожче. Ще залежить від кольору. Отакі розмальовані коштують дорожче. Однотонні трішечки. Ще на менше, воно трошки дешевше. А ті, що піксель і прочі, там під дуб, під листя, під осінь, або під літо, або а ось далі буде зима. Ой, божечки, їх треба плести вже з вересня. На зиму треба закопати з вересня, щоб 5 було караула, ми ще плетемо. Треба зараз. Смілянський осередок «Січ» постійно потребує допомоги. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до їхньої справи. Підтримати їх можна як фінансово, так і особисто, приєднавшись до плетіння сіток та інших виробів. Зараз нам дуже потрібно хлопцям маскування, тому ми всі тут і кожну хвилину, кожний час ми використовуємо для цього. Кожна людина може чимось допомагати, навіть донат, навіть вдома щось робити, або просто прийти півгодини поплести сітки. Також я хочу звернутися до тих, хто вміє плести сітки. Це теж важливо, бо основа дуже дорога, і у кого є ця купронова нитка, чи як, щоб зробити цю сітку. Це теж дуже важливо. Коли є основа, ми вже плетемо сітки. Своїм донатом може долучитися кожен. Номер картки благодійного фонду на ваших екранах.